30 чавунних печей та устаткування до них передали працівники Вінницької обласної пенітенціарної служби бійцям 9-го батальйону тероборони на Схід. Витратили на придбання обігрівачів 100 тисяч гривень. Гроші здавали для наших бійців, для Вінницького батальйону, які знаходяться там зараз на АТО. Це було не примусово, добровільно, хто скільки хотів, міг, тільки здавав. Здавали для того, щоб допомогти хоч як-небудь. Не шкода? Ні, не шкода. Треба буде, значить, будемо здавати ще. Одна піч може обігріти 30 квадратних метрів. Це удосконалений варіант колишніх буржуйок. Вони легко розкладаються та складаються, а відтак мобільні. Хоча й важить кожна 70 кілограмів. Ми хотіли б, щоб ці наші печки ці зігріли не тільки їхні серця, не тільки їхні тіла, але й дали їм віру в те, що все-таки перемога не за горами. І ми пишаємося тим, що вони здобувають, виборюють нам незалежність, виборюють нам перемогу. Палити в буржуйках можна дровами, причому закидати їх треба раз на півдня. Печі для обігріву разом з провіантом та теплими речами, які додали інші благодійники, українські бійці отримають вже у суботу. Ірина Дідух, новини телеканал Віта.